Коли всі твої плани, справи, а можливо й робота стали на глибоку паузу, час зайнятися самовдосконаленням. Перший крок до нього – читання книжок. Жителям Визирської громади дуже пощастило. Тут у кожному великому селі працюють бібліотеки, де можна взяти цікаві книги сучасних українських авторів. Наприклад, у Визирській бібліотеці таких понад 80 видань, розповідає її завідувачка Інна Пахальчук. Є багато цікавої літератури, яку можна почитати і на українській мові, сучасників наших, які багато пишуть. Шевчука багато книжок є, літератури для юнацтва, зарубіжних класиків, авторів, яких можна почитати. Про наших воїнів-атошників, про Небесну Сотню багато, і про війну, яка почалася ще в 14-му році. Сьогодні багато кажуть про те, що деякі люди безпечно довіряють мас-медіа. Навчатися думати самостійно допоможуть книжки. Читаючи різних авторів, людина формує особистий світогляд. Так у неї з'являються власні цінності, переконання і принципи. А ще книги допомагають розібратися у тому, що зараз відбувається в Україні. Бо історія повторюється, вважає завідувачка бібліотеки села Любопіль Марія Островська. Молодь бере більше книжки, от доби козацтва, відродження, отаке все. Дуже багато книжок оці, що випустили про Іловай, записки лікаря і книжки Василя Шкляра. Більше стало приходити людей пенсійного віку. Така легка література, таке щось про відбудову, таке видно, щоб нерви успокоїть. Марія Островська зазначила, що мешканці сіл не сумують. Вони вірять у потужність української армії та силу духу наших захисників. Всі віримо в перемогу, ми все робимо для перемоги. Хто що може, допомагає. Духом не падаємо. Попри тимчасовий переїзд у сховище, продовжує роботу і першотравнева сільська бібліотека. За тиждень до війни, яку розв'язав російський агресор, тут розпочався капітальний ремонт приміщення. Завідувачка бібліотеки Людмила Фірцак розповіла про те, що її читачі зараз цікавляться історичною літературою та вірять, що все буде Україна. З давньої історії України, там про козацтво, ще історичними от книжками. Більше оптимістично настроєні люди. Люди говорять, ми согласні потерпіти, але ми знаємо, що перемога буде все одно за нами.